Привіт всім шанувальникам власного здоров'я. Якщо ми разом, значить, ми втомилися від одноманітних новин і недієвих порад. Ми не хочемо нудних дискусій і перекручених фактів. Ми разом, значить, нам не все одно найдорожче – наше життя. Тому лікар знає про здоров'я інтерактивно і доступно. Майже третина жителів планети набрали зайву вагу в період пандемії коронавіруса. Відповідне дослідження провела онлайн-платформа Ipsos Global Advice. Найбільше додали у вазі жителі Бразилії, де цифри на вагах збільшилися у 52% опитаних. Найменше погладшили китайці. Там частка тих, хто додав зайві кілограми, складає всього-навсього 6%. В дослідженні взяли участь 23 тисячі людей з 30 країн. Вік респондентів варіюється від 16 до 74 років. З даних опитування випливає, що майже 45% респондентів в усьому світі прагнуть схуднути. Та чи погладшили кияни за період пандемії і чи є в них бажання зменшитися у вазі? Ні, навпаки, трохи схудла. Пішком більше ходжу на роботу з роботи. Навряд чи піду в якийсь там фітнес-клуб. Просто буду бігати, їздити на велосипеді, на лонгборді. Ні, я думаю, ні. Головне за собою слідити. Неважно, карантин, не карантин, спорт. Это самое главное. Спорт – это жизнь. Да, вроде бы я не сильно их худела, поправлялась. То есть вот у меня стабильный вес. Схуд. Так, кілограмів на 5. Коли хворів, були проблеми з травленням. Так, звичайно, кілограмів на 5. Не поправилась, не схуднула. Кілограм 8 поправився, потім на кілограм 3-4 похудів. Бажаєте схуднути, їжте більше овочів. Тим паче зараз вже на ринках та в магазинах з'являється рання городина. Спробуємо розібратися, в чому полягає її користь для організму. Отже, свіжі овочі і фрукти – це незамінне джерело вітамінів та мінералів. Завдяки цим речовинам відбуваються процеси кровоутворення, зміцнюється імунітет, забезпечується нормальна діяльність всіх органів та систем. Рухаємося далі. Овочі – це запорука молодості та довголіття. Старіння – це процес окислення, а вживання в їжу антиоксидантів дозволяє уповільнити цей процес, а значить і старіння нашого організму. Рятують овочі і від інфаркту та інсульту. В даному випадку мова йде про холестерин, який накопичується у внутрішній стінці судин і призводить до розвитку серцево-судинних захворювань та їх ускладнень. Знизити його рівень в крові теж допоможуть фрукти і овочі. Ну і, звісно, гарний настрій як бонус, адже саме городина містить речовини, які сприяють виробленню ендорфінів, так званих гормонів щастя. Близько 70% українців страждають від нестачі йоду. У середньому житель України за добу вживає з їжею близько 50 мікрограмів йоду. Така кількість цього мікроелементу є недостатньою, оскільки, відповідно до рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я, потреба його становить 90 мікрограмів для діток до 6 років, 120 мікрограмів для дітей від 6 до 12 років та 150 мікрограмів для дорослих та дітей віком від 12 років. А от для вагітних та жінок, які годують грудьми, йоду потрібно 200-250 мікрограмів на добу. Що їсти, аби задовольнити потребу свого організму в йоді, розказала відома фітотерапевт Наталя Зимна. Буряк, капуста, морква – одним словом, все, що ми маємо під рукою, містить йод, йодисті сполуки, щоб працювала нормально щитовидна залоза. Кожна господиня варить борщ. Борщ без буряка – то вже не борщ. І наші пращури також використовували буряк в усіх видах його – вареному, свіжому. В одному єдиному бурячкові добова доза йоду. Природних сполук йоду, які засвоюються в організмі. Також, додає пані Наталя, корисною буде горобина, як червона, так і чорноплідна. Багато йоду міститься в чорноплідній горобині, аронія чорноплідна. Бачите, яка вона чорна? Тут міститься багато заліза і багато йоду. Королевою серед всіх продуктів, які містять йод, все ж є морська капуста. Споживаючи лише 30 грам бурих водоростей, ви забезпечуєте свій організм денною нормою йоду. Крім того, варто вести до свого раціону морську та прісноводну рибу. Утім, вживати це потрібно правильно, адже є ряд продуктів, які перешкоджають засвоєнню мікроелемента, а саме ріпа, хрін, кукурудза та арахіс.
А тепер трішки інфо про продукти, які шкодять нашому здоров'ю. Відома нутриціолог з Данії написала в своєму інстаграмі про цукор, а саме, як він негативно впливає на наші гормони. Відтак Фучіта пише, всі впевнені, що цукор небезпечний лише своєю калорійністю. Але варто знати, що солодке піднімає рівень інсуліну, а високий інсулін призводить до росту кортизолу, який, в свою чергу, знижує обмін речовин та впливає на падіння рівня прогестерону. Низький прогестерон дорівнює ріст естрогену, а це головна причина ендометріозу та гормонозалежних новоутворень різного характеру. А ще високий інсулін призводить до росту чоловічих гормонів у жінок та жіночих гормонів у чоловіків з великою кількістю негативних наслідків. Тож обмежте, друзі, споживання цукру і дайте можливість працювати своїй гормональній системі злагоджено. І знову обмежувальні заходи в Києві. Столиця в червоній зоні. А відтак люди перебувають на ізоляції, яка, зрештою, негативно відображається на самопочутті. Ми запитали у киян, як їм вдається впоратися зі стресом. Я тут виключення, тому що я нажив грошей в зв'язку з коронавірусом, я біолог. Треба більше проводити часу з людьми, які тобі дорогі. Просто думати, що це все тимчасово і все швидко скінчиться. Так. Да. Закрились кафе. Это большой стресс. Больше общаться с любимыми людьми, близкими, родными. Вот, гулять, собственно, то, что мы и делаем сейчас. Вот. Ну и просто смотреть на все с позитивной точки зрения. Работаю, мне это нравится, и тоже с любимыми людьми общаюсь. Залишайтеся вдома, цініть своїх близьких. Та, мабуть, і все. Та харчуйтеся правильно. Намагався гарні фільми дивитись, книжки читати. Займатися творчістю, напевно, і тим, що тебе наповнює. Не знаю, живу, насолоджуюсь моментом. Не дивитися новини, дивитися більше позитивних якихось відео, спілкуватися з друзями і подорожувати, якщо це можливо, Україна. Сьогодні дійсно стає все більше стресу та дистресу, і ми так чи інакше на нього реагуємо. Але якщо ви бачите, що у вашому житті відбувається щось з надмірним хвилюванням, почніть не з засвоєння психотехнік, а з простих речей. Стрес взагалі самі по собі полезні. Мы именно в стрессах, мы учимся. То есть как только у тебя нет нового, все, ты начинаешь, ты стагнируешь, как бы ты останавливаешься на месте, но мы не можем становиться на месте, мы начинаем деградировать. Однак постійних стресів все ж слід уникати. В першу чергу необхідно встановити джерело проблеми. Якщо стреси викликані негараздами на роботі або складними стосунками з керівництвом, фахівці радять робити наступне. Дуже важливо сконцентрувати увагу на побідах своїх, нежели на вот том списке поражений, который тоже у каждого человека есть. То есть победитель, он всегда концентрируется на победе. Есть такое правило – победить надо до сражения. Крім того, додає пані Наталя, важливу роль у самоствердженні відіграє вбрання. Вам нужно одеть свой самый лучший костюм. То есть тот костюм, в котором вы победитель, в котором вы… Или купите себе такую одежду, пусть у вас будет тот образ, в якому ви почуваєте себе сильним. Більше впевненості та рішучості додасть улюблений парфюм. Помагають духи, як не странно. Якщо у вас є такий от, как бы, ваш любимий запах, тут запах, как бы, в якому вот этот аромат, тому що духи, взагалі запахи, вони не осознаваемы нами, но вони присутствують фоном, і вони наділяють нас силою, очарованням, вот тим самим, как бы, привлекательностью. Ще одна масштабна проблема спричинена пандемією – це розлади сну. В англійській мові навіть з'явився такий термін – коронасомнія або ковідсомнія – це ковідне безсоння. Коронавірусна інфекція сама влияє на циркадні ритми, на медіаторні, да, нейрохімію нашого мозку і приводить к розвитку безсонниці. Ну і, розуміється, це нарушення біологічних часів, коли в більшості випадків в зв'язку з пандемією ми сидимо вдома, ми сидимо на ізоляції, ми днем спимо, ми слишком много пользуємося гаджетами, а ночью розвивається безсонниця, плохі мислі в голові і формуються такі порочні круги. Одне з головних правил – ніколи не працювати в ліжку, рекомендують лікарі. Немає значення, що це комфортно. Річ у тім, що мозок починає асоціювати ліжко з роботою, а не сном. Фахівці також радять обмежити читання новин, щоб уникнути тривоги, яка не дає спати вночі. А ще екранне світло також негативно впливає на наш сон.
в комнате нужно, простите, заниматься сексом и спать, и не работать в спальне, не играть. То есть вот сама кровать и ваша спальня должна ассоциироваться со сном, а не с каким-то свободным времяпрепровождением. Часто батьків хвилює питання інтелекту свого чада. Як саме він формується? А відповідь вже знайдена. Розум передається спадково. Все залежить від того, ступінь яких генів буде сильніше. Якщо це буде ступінь сильніша мамина, то дитина успадкує інтелектуальні здібності мами. Якщо ступінь, генетична ступінь сильніше буде у тата, то дитина успадкує інтелект тата. Але є такі, знаєте, негласні закони в генетиці, коли у тата і мами є дівчинка, вона успадковує інтелект мами тата. Ну, це так вважається. Коли є хлопчик, він успадковує інтелект тата дружини. Але від себе хочу додати. Якщо в родоводі, чи якщо в сім'ї, в кожному поколінні були люди з невисоким інтелектом, вирогідність того, що народиться дитина з високим інтелектом, дуже низька. А Сергій Одаренко знайшов тим часом цікавий спосіб перевірки власних інтелектуальних здібностей. Штатний професор маркетингу Єльської школи менеджменту Шейн Фредерік створив найкоротший у світі тест для оцінки інтелекту. Всього 3 запитання. Спробуємо? Увага! Перше. Тенісна ракетка і м'яч разом коштують $1.10. Тенісна ракетка на долар дорожче за м'яча. Питання. Скільки коштує м'яч? Друге. 5 роботів роблять 5 деталей за 5 хвилин. Запитання. Якщо роботів буде 100, і вони зроблять 100 деталей, за скільки часу? Третє. Ставок. На ньому росте латаття. Латаття покриває ставок дуже-дуже швидко. Кожного дня кількість латаття збільшується в 2 рази. Увесь ставок за 48 днів буде повністю вкритий весь лататтям. Запитання. За скільки днів буде вкрита половина ставка? Тест Шейна Фредеріка проходило близько 3,5 тисяч людей, і лише 17% з них дали правильні відповіді. Увага! 10 центів, 100 хвилин, 24 дні. Ці відповіді напрошуються першими і є абсолютно неправильними. Скоріше за все, ви послуговувалися своєю інтуїцією. Увага, правильні відповіді. 5 центів. Якщо ракетка на долар дорожче за м'яч, значить м'яч коштує 5 центів, а не 10, тому що 10 менше від долара на 90 центів, а не рівно на 1. Відповідь 5 центів. 5 роботів, 5 деталей, 5 хвилин. 100 роботів, 100 деталей, кількість 5 хвилин. Якщо ставок повністю вкривається лататтям за 48 днів, а кожного дня кількість латаття подвоюється, значить день назад кількість латаття була половину. Значить 47 днів. Якщо ви давали неправильні відповіді, то, скоріше за все, ви керувалися інтуїцією, а не використовували раціональний підхід. А які у вас вийшли відповіді з першого разу? Надсилайте нам свої варіанти. Якщо вам не вдалося знайти відповіді на подібні інтелектуальні завдання, не засмучуйтеся. Ми підготували для вас матеріал, як же розвивати свій мозок. Тож, дивимося. Ми починаємо чистити зуби рукою, яка не є для вас ведучою. Тобто, якщо ви правша, чистіть зуби лівою рукою.
Аби бути уважним, активним, швидше включатись у процес та знаходити нові рішення, привчайте свій мозок виконувати незвичні для нього дії. Коли ви їдете на роботу, якщо це авто, чи можливо це громадський транспорт, ви ходите пішки, змініть, будь ласка, свій маршрут. Не йдіть весь час однією самою дорогою. Крім того, спробуйте відчути світ по-новому, використовуючи лише один з органів сприйняття. Зробіть собі горнятко кави. Краще, якщо вона буде з кришечкою, тому що це буде нова для вас вправа. Візьміть якийсь смачненький пончик або ще щось, різниці немає що. І випийте каву з заплющеними очима, не відкриваючи очей. Що це вам дасть? Ви відчуєте, що у вашої кави зовсім інший смак. Ви будете відволікатися не на те, що знаходиться навколо, а те, що відбувається всередині. Також фахівці радять розвивати інтуїцію. Це допоможе краще розуміти людей, розпізнавати емоції та формувати логічні зв'язки. Починайте переглядати відео або фрагменти фільмів, або новини, різниці нема, що це може бути. Головне, щоб ви робили це без звуку. Тоді ви починаєте сприймати людей, і інформація, яка вам подається, трішечки інакше. Читається трішечки читати по губах, розглядати емоції, які подаються. Формуються логічні зв'язки, бо ви співставляєте сюжетну лінію, яка там відбувається у самому відео. Тому тренуйтеся, практикуйтеся, а потім можете перевірити, прослухавши відео повторно, але вже зі звуком, чи все правильно ви зрозуміли. А ви знали, що людський мозок займає близько 95% ємності черепа? І на перший погляд він захищений кістками від зовнішнього впливу, та подеколи ми можемо ненароком його пошкодити. Що робити, якщо ви отримали травму голови? Розбиралася в темі Яна Петренко. Травми голови бувають різними за ступенем тяжкості та видом. Але це не означає, що якщо у вас виник забій чи удар, то ви можете уникнути важких наслідків в майбутньому. Я лечила страшнючую черепно-мозгову травму, яка закінчилась гематомою. Жінка на коленях мила поли. Ударилась немножко, вот так поскользнулась на коленях, не с высоты роста, ударилась. Потом у нее образовалась гигантская гематома, которую мы фрезевыми отверстиями с нейрохирургами откачивали. І таких випадків багато. Часто люди просто не звертають на це увагу, поки у них не виникнуть серйозні проблеми зі здоров'ям. Щоб визначити, як лікувати травми голови, спочатку потрібно зробити правильну діагностику. Потрібно зробити комп'ютерну томографію, аби зрозуміти, що за кожним станом людини можна буде виключити певну проблему зі здоров'ям. Обов'язково треба подивитися глазне дно. Якщо виключити, щоб були тріщини, то починаємо з рентгена черепа. Это посмотреть неврологический статус, именно вот молоточком неврологический статус пациента, потому что на этом статусе мы не только по субъективным жалобам, то есть тошнота, рвота, потеря сознания, ми побачимо ще другу симптоматику. Тому що навіть на перший погляд хронічні головні болі в майбутньому можуть свідчити про серйозні проблеми, на які ви вчасно не звернули увагу. Треба розуміти, що віддалені наслідки черепно-мозкової травми можуть тривати навіть все життя. Це може бути порушення зору, це можуть бути часті головні болі, які ніяким чином не нівелюються медикаментозною. Навіть судомні напади і посттравматична епілепсія можуть стати наслідком травми голови. І такі випадки теж не є поодинокими. Взагалі людське тіло може впоратися тільки з 45 одиницями болю, але на момент пологів жінка може витримати до 57 одиниць болю, яка дорівнює 20 зламаним кісткам одночасно. Ось, до речі, біомеханізм пологів в 3D. Коронація, лібідо. Як змінилося сексуальне життя під час пандемії? Медичні маски, локдаун, наявність антисептика в сумочці або кишені, а також зменшення соціальних контактів. Це запобіжні заходи проти поширення ковіду вже набули буденного характеру. Усе це вплинуло і на сексуальне життя та здоров'я. Людям довелося адаптуватися до нової реальності. Робота вдома, соціальна дистанція, постійне перебування дітей поруч, страх інфікуватися та багато чого іншого. Сексуальна поведінка – це та частина соціальної взаємодії, яка теж зазнала змін. Як кияни впоралися з цим новим викликом, знає Сергій Одаренко. Це класний досвід, щоб зробити перезагрузку кожен раз. Ну, в мене, наприклад, це так сталося. Тому що ми почали там згадувати, почали з негативу, там щось те не так. Жінка, оскільки вона більш матеріальна,
вона стає більш дратівливою, тому що все дорожає, тому що грошей менше. Угу. І це впливає на взаємовідносини між чоловіком і жінкою, і на секс в тому числі. А потім якось це налаштувалося на якусь іншу хвилю. І ну, я перепрошую своїх сусідів. Просто в нас ну, дуже класно все якось почалося заново. Ми говоримо про карантин і сімейне життя, але не зовсім про спілкування, власне, на духовному рівні. Ми говоримо про сексуальне життя. Так, чесно, впливає. Впливає, тому що всі так, більше часу знаходяться разом вдома, тобто на роботу вони не ходять, відповідно, вони не так втомлюються. От, і тому, в принципі, збільшується. Повинен бути бізнес. Сплеск. Тобто ви думаєте, що це в позитивному плані впливає? Так, так, а чому? Ну так це хорошо. Дітей немає, є чоловік, але нічого в карантині не вплинуло на наші відносини абсолютно. Якщо ти хочеш познайомитися з ким-то, то ти бачиш маску. Можливо, ця людина може хвора, і тому контакти майже немає. А от якщо на карантині закрили, наприклад, там заклади різні, ну там де знайомитися з дівчатами? На Порнхабі. На Порнхабі? Проблема у спілкуванні стає досить гостро. Тож, частіше за все, чоловіки шукають собі можливість задовольнити свої потреби у режимі онлайн. Прийшов парень з проблемою тої, що вечором за любим екраном, монітора, телефона, там, планшета, все виходить великолепно завжди і неоднократно вечором з живою тетею. Ноль. Ну, практически поведение наркомана. Вот почему я говорю, что это порномания. Это действительно мания. Як треба тримати своє лібідо у тонусі, як його підтримувати і чи впливає коронавірус на це, адже стрес він не спить. Ну, я не знаю, ну, мені кажется, коли стрес взагалі чоловік, у нього как-то, не знаю, міняється взагалі. Думки не про це. Ну, да, не о том. Карантин. Це ж стрес. Звичайно. Депресія навіть, я б сказав. Це не до мене, це треба, значить, питати вас. Ребят, у мене все в порядку. Якщо ж проблеми з ерекцією, 90%, не 99, 90%, скоріше всього, це психологічні проблеми. Це іменно трабл з тим, що мужчина щось додумав, перенервничав, перепугався. Получив дуже негативний опит общения з жінкою, коли над ним посміялись. Наскільки часто потрібно займатися сексом? Ну, не знаю, пару-тройку раз в неділю. Як бажає людина, я думаю. Тут вік має значення, але раз в день хоча б. Я вважаю. Угу. Ладно, робочі дні. А скільки часу має він тривати, от, на вашу думку? Ну, кожен раз по-разному. Читала, що хвилин 10 максимум. Це прямо за медичними показниками. Естественно, если пришла, была семейная пара, у них по расписанию, не знаю, какому-то там, у них секс раз в две недели. Естественно, нормальный половой акт у парня составлял там 15-20 секунд. И это нормально, он молодой, здоровый мужчина. Делайте хотя бы раз в день. У тебя будет так 20-30 минут. Как и любой орган, половий член чоловіка – це мишця. І її тренування приводить до чого? До великого біцепса накачаного. Тому ну, ходи синку, поки він водить, а перестане водити – ніхер ходить, блин, як казав мій дід. Чоловіча мудрість передається з покоління в покоління. Дуже вам дякую. Тож, як бачиш, Марино, тема справді дуже делікатна. Запитання, вони ну, мають такий певний підтекст. Звичайно, треба контролювати, особливо зараз, своє сексуальне життя під час карантину. Чи вмієте ви надавати першу допомогу? А в часи COVID-19? У Великобританії приблизно 140 тисяч людей щороку помирають через те, що поряд не було нікого, хто знав би, як правильно надавати цю першу допомогу. В Україні такої статистики немає. Але лікарі зауважують, що перша допомога надається у мізерному відсотку випадків – приблизно 5-7. І часто неправильно. Тож про серцево-легеневу реанімацію – далі у сюжеті. Цей час, якщо люди, які поруч, бездіють, шанси падають з кожної хвилини на 10%. Люди, які поруч, це перша ланка рятувального ланцюга. Нема першої ланки, ми друга ланка бригади екстреного реагування. Вже маємо менші шанси допомогти людині, бо проходить час бездіяльності. Стояти біля людини треба обличчям до неї, паралельно
довжині тіла, на обох колінах, відстань до тулуба приблизно ваша долоня, відстань між стегнами приблизно ваші дві долоні і стати в такому місці, щоб плечовий пояс був приблизно між вашими стегнами. Натискаємо зазвичай руками, зазвичай двома. Бажано їх скласти в рятувальний замок. Яка рука буде згори, байдуже. Пальці мають бути рівні, пальці верхньої руки підтягують ручку до себе, бо тут має бути кут. Не можна натискати всією долоною. Треба натискати тільки основою долоні. Ось в такому вигляді ставити в то місце, яке ви знайшли. Лікті тримаємо рівно. Переміщуємо вагу тіла таким чином, щоб плечі були над руками. Я ще нічого не роблю, я просто спираюсь на людину. Бачите, я вже продавив. Після того поперек мене піднімає. І знову завдяки моїй вазі я знову опускаюсь. Такі натискання мають бути на певну глибину. Тому що натискаючи злегка, ви не стиснете все серце. Натискаючи більше, ви можете пошкодити. Глибина – одна третина від цього розміру. Ручку поклали. Скільки до підлоги? 18 см, давіть на 6. 12 см, якщо це дитина або маленька дівчина, давіть на 4. 9 см, маленька дитинка, давіть на 3. Частота має бути не менше 100, але й не більше 120. Якщо ви будете давити на гарну глибину, але меншою частотою, ви не розів'єте тиск в судинах, і головний мозок не буде отримувати кисень. Якщо будете дуже швидко натискати, серце не буде наповнюватись кров'ю знову і знову. Тобто ви полупусте серце будете. Вчені знайшли зв'язок між рівнем артеріального тиску і температурою в будинку. Фахівці з університетського коледжу Лондона з'ясували, що більш низька температура в приміщенні пов'язана з більш високим артеріальним тиском. І часто саме головний біль є симптомом гіпертонічного кризу. На тлі підйому тиску, різкого підйому тиску, ми не кажемо про цифри. Це може бути 150, а може бути 200. Але на тлі різкого підйому тиску у нас з'являється різкий головний біль, світобоязнь, головокружіння, нудота, рвота і так далі. Тобто, в принципі, ознаки підвищення внутрішерепного тиску. Це ускладнений гіпертонічний криз. Такий стан потребує негайної лікарської допомоги, адже може призвести до крововиливу в сітчатку ока, інфаркту або інсульту. Але якщо ви знаєте, що ви гіпертонік і у вас розболілася голова, виникає питання, яку пігулку випити – від тиску чи від голови? Тут от все-таки без лікаря не обійдеться. Своїм пацієнтам я кажу так, якщо у вас болить дуже голова, то ви п'єте і ліки від тиску, і ліки від головного болю. Але ліки від головного болю, особливо якщо він не типовий якийсь, в першу чергу. Чому? Якщо піде головний біль, може знизитись тиск. І тоді нам не потрібні ліки від тиску. До вашої уваги натхнення допис. Знайомтесь, це 74-річна Джоан Макдональд. Якось вона вирішила схуднути і стала фітнес-моделлю. Джоан розповідає, що довго не прислуховувалась до порад доньки-тренера та вважала себе слабкою. Але у 2017 році все змінилося. Останньою краплею було те, що моя власна мати захворіла і померла, а лікар мені збільшив дозу серцевих ліків. Тоді моя дочка в останній раз попросила мене приєднатися до її групи схуднення, і я погодилася. Зараз жінка ділиться своїм досвідом з фоловерами та показує свої здобутки. Моя вам порада. Як тільки ви почнете, просто продовжуйте займатися. Вся справа в невеликих щоденних успіхах, наголошує Джоан. Під час карантину тема здоров'я особливо актуальна. З одного боку, ми ховаємося від пандемії коронавірусу. З іншого, нас можуть застати зненацька інші недуги. Лікар знає, як захистити найдорожче – себе. Ставте нам свої запитання у соцмережах, коментуйте відео на нашому YouTube-каналі. Будьте з нами, будьте здорові!